Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Нас тут уже понад мільйон розумної аудиторії. А розумним варто гуртуватися. Зараз з нами на зв'язку політолог Олексій Кошель. Пане Олексію, вітаю в ефірі. Слава Україні! Героям слава. Ну, дивіться, є вже свіжа інформація. Глава Дагестана, значить, заявив, що за організації безпорядка в аеропорту Махачкали стоять далі в лапках предателі і бандеровці з території України. Я зараз не про цю заяву, тому що вони знайдуть візитку Яроша всюди. Але от Хасавюрт і Махачкала – це вже ситуації з єврейськими погромами. Це те, що ми бачили от по відео і бачили, що там є купа поранених уже, деякі у важкому стані, щойно в новинах про це почули. Антисемітизм в Росії – це не новинка, по суті, але те, що воно отак вибухає. Що ви про це думаєте? Це дуже важлива інформація для нас. І, власне, те, що ми бачимо зараз, коли вчора і сьогодні намагаються роздмухати про те, що цими погромами керували з України, це інформація для внутрішньої аудиторії. От потрібно руським щось доносити, підтримувати оцю антиукраїнську істерію. Це як Барак Обама після у них в під'їздах, я так розумію, що винні завжди Так, санкції на Обаму, що він більше не зможе відпочивати там на російських озерах. Це така історія. Але для нас важливо, щоб зараз чітко і Ізраїль, і наші західні партнери зрозуміли, що відбувається в Росії. Тому що, власне, це вплине на формування їх позицій. От не забуваємо, що за 20 місяців війни Ізраїль займав завжди надзвичайно обережну позицію. І чітко і прямо говорив, що Україні не будуть надані ні технологія, ні зброя. І навіть минулого тижня ізраїльський прем'єр в телефонному форматі спілкувався з Путіним. І для нас важливо, щоб ці події на Північному Кавказі, вони, власне, виробили принципово іншу позицію Ізраїлю і принципово іншу позицію наших європейських партнерів. А останні місяці ми бачимо такий дуже легкий сув щодо можливого компромісу з Росією. Тобто я вже бачу, починають з'являтися тези щодо великої руської культури, куди ж дівати там напрацювання письменників, поетів, що, мовляв, жодної вини немає, культура окремо, путінський режим окремо, але нам потрібно, я думаю, це буде очевидно для всього світу. І зараз важливо підкреслювати, що тут питання не Махачкали, тут питання не лише подій в одному аеропорту, а класичні єврейські погроми відбулися в інших регіонах. Скажімо, в Кабардино-Балкарії був підпалений недобудований єврейський культурний центр. Карачаєво, там ще якийсь антиєврейський напис з'явився, да. Так, поруч Карачаєво-Черкесія масовий мітинг з закликами виселити євреїв з регіону. Там роздувається антиєврейська істерія в соціальних мережах. І що важливо, це типова ситуація для Росії. От я зустрічав раніше соціологічні опитування, один з двох російських соціологічних центрів. 2018 рік 15% росіян мали чітко виражені антисемітські настрої. Це не просто багато, це надзвичайно багато. І зараз також варто нам показувати, демонструвати на всіх рівнях, що антисемітизм в Росії – це типова складова російської політики. Потрібно згадувати про антисемітські випади Путіна, коли він спекулював на темі національностей, коли він заявляв, що західні куратори поставили на чолі України етнічного єврея, щоб прикрити антилюдську сутність України. Це ж були такі заяви, ми чітко пам'ятаємо. Більше того, свого часу навіть достатньо рейтинговий політик в Росії, я маю на увазі Жириновського, в якого президентський рейтинг становив в районі 10%, він же виступав з антисемітських позицій. Він сам етнічний єврей, але він побудував свою політичну кар'єру на тематиці антисемітизму.
І його не один раз публічно звинувачували в тому, що він єврей за національністю, використовує антисемітську риторику. Це класично для Росії. От Росія, яка була за яка була там наприкінці 18 століття за Катерини II, коли для євреїв створювали зони осідлості. Тобто, я нагадаю, це чітко визначали регіони, за межі яких не можуть виїжджати євреї. Те ж саме і зараз. Те ж саме було при більшовиках, те ж саме зараз про Путіні. І нам важливо, щоб от власне цю тезу дуже чітко зрозумів західний світ. А, до речі, також, крім цього, щоб західний світ чітко розумів, що ризики від Путіна і від його режиму можуть бути абсолютно різними. Ну, тобто там, де сьогодні антисемітизм, точно може бути ненависть за будь-якою національною або релігійною ознакою. Не треба шукати причин. Привід для погромів завжди знайдеться, якщо енергія цих погромів і населення налаштоване на погроми. Антисемітизм – це лише одна із форм крайньої ксенофобії. Те ж саме стосується людей з іншим кольором шкіри, те ж саме стосується людей, які по-іншому мислять, по-іншому одягаються, по-іншому себе поводять. Тобто це Росія, і її саме такою потрібно сприймати. І коли ми говоримо там «руська велика культура», ось вона в Махачкалі – велика руська культура. І, до речі, це сутність самої держави, державного механізму. Тому що, я думаю, що ніхто з здоровомислячих людей не повірить, що такі протести в Росії можливі без режисури ФСБ. Я не виключаю, ну і коли поліція така трохи намагалася, типу, вмовляти і заспокоювати, але в реальності, поки там не почали громити магазини на території аеропорту, силовики нічого не робили, якщо говорити про Махачкалу. Про розграбування магазинів уже повідомили. І, до речі, що мав би ще зрозуміти західний світ, це те, що оця режисура єврейських погромів в Росії, які можуть бути наслідки. А наслідки може бути хвиля мігрантів єврейської національності. Це, до речі, також достатньо серйозний виклик сьогодні може бути для Європи. І мені навіть здається, що така обережна, грайлива поведінка спецслужб російських – це був спосіб продемонструвати про те, що ми влаштовували хвилю міграції сирійців, ми там загострювали ті чи інші проблеми в Європі, ви можете отримати іще одну хвилю проблем. А враховуючи 15% антисемітизму, я думаю, що зараз ця карта також і розігрується у ході виборчої кампанії в Росії. Тобто я жодним чином не здивуюсь, якщо антисемітська хвиля буде більше, буде хвиля мігрантів. А власне, ті сусіди по кооперативу Озера, там Ротенберги, Ковальчуки, Авени, Фрідмани, які є точно євреями і які точно ніяк не реагують на це все, ну от цікаво, люди з грошима, люди з величезними статками, люди найбільш наближені до Путіна, і увага, отаке відбувається на території Росії. От що у них в головах тоді? Ну, загалом, якщо брати характеристики російських олігархів, то вони мало підтрапляють, ну, от, принаймні в останні роки, вони мало відповідають класичній характеристиці олігарха. Тобто людини з високими статками, людини, яка є власником таких знакових системних речей, таких як медіа, скажімо, які можуть мати вплив на суспільство, яка дотична до політичних партій, яка має вплив на прийняття державних рішень. Це, власне, класичні характеристики олігарха. В Росії це дещо інше. Це отакі ручні песики, які виконують роль режиму. Тобто олігархи – це люди, яких можна як лампочку включити і виключити. Тобто це люди, на яких має надзвичайно серйозний вплив держава. І зараз, навіть під час гострої фази війни, останні 20 місяців, російські олігархи просто мовчать.
там за винятком кількох, які сказали про свою надзвичайно обережну позицію, і зараз перебувають у тихих, спокійних, комфортних країнах Європи. Навіть ті олігархи, які мають в Україні серйозні статки, я маю на увазі Фельдмана, вони чітко не висловили своєї позиції. Тобто вони залишають для себе можливості грати у путінські ігри. Чому? Тому що в Росії олігарх – це доступ до корупції, це доступ до державних замовлень, доступ до державних грошей. Тобто Путін їх переламав. Якщо в період Єльцина і на початку 2000-х олігархи грали певну роль, от згадаємо лише історії із телеканалом НТВ, контроль над цим телеканалом давав можливості впливу на вибори надзвичайно серйозні, то зараз російські олігархи – це отакі придворна обслуга з надзвичайно великими грошима. Тобто їм відведена чітка роль. Будь ласка, реалізовуйте свої дитячі чи підліткові мрії, змагайтесь, в кого більша яхта, працюйте, але жодного впливу на політики, жодного впливу на медіа і жодного слова всупереч позиції монарха. Добре, а от тоді давайте про реакцію Ізраїля. Була лише там публікація на сайті Міністерства закордонних справ, що в Ізраїлі очікують, що російські правоохоронні органи забезпечать безпеку всіх ізраїльських громадян і євреїв. От дуже обережна реакція. Ізраїль ще просто, ну і Беньямін Нетаньяху, який недавно справді дзвонив Путіну, він ще не сформував свою позицію, чому така обережна реакція? Чи така слабенька реакція Ізраїлю? Надзвичайно слабенька реакція. Тобто, я думаю, що це навіть достатньо образливий формат для Ізраїля. І я думаю, що коли дипломати розробляють проект заяви, то вони дуже чітко враховують всі фактори. Я думаю, що це от зараз Нетаньяху він відноситься до категорії політиків, які не хочуть сваритись, які дивляться на майбутнє, війна завершиться, ми помиримося, треба буде торгувати, і все-таки Росія – це один з найбільших у світі ринків збуту. Оце такий середньовічний формат, коли вони будуть купувати все, що їм запропонують. Я думаю, це одна із ключових причин, плюс недопрацювання української дипломатії впродовж десятиліть. Все-таки з Ізраїлем ми не допрацьовували, проблеми в нас були. І ну, Хамас і Хезболла досі не визнані у нас терористичними організаціями, до речі. Ну, з одного боку так, тому що в нас же є питання і підтримання стосунків із глобальним півднем. У нас є питання підтримання стосунків з мусульманським світом, тому ми не можемо просто копіювати кроки Сполучених Штатів, там, скажімо, визнавати і Єрусалим столицею Ізраїлю і робити інші різкі речі. Все-таки дипломатія – це мудрість, дипломатія – це компроміс. І тому, до речі, дуже добре, що в останні тижні ми не наробили помилок на дипломатичному рівні. У нас цим все нормально. А позиція Ізраїлю, очевидно, вона продиктована тим, щоб з Росією не потрібно сваритись до кінця, повністю ламати через коліно ситуацію і залишати для себе певні маневри для майбутнього. Я думаю, там достатньо така прагматична, цинічна позиція з боку Ізраїля про те, що навіть погроми, але в цей самий час ми рахуємо гроші, ми рахуємо вплив нашого бізнесу, ми рахуємо кроки, які будуть надалі. Добре, посол Ізраїлю в Україні Міхаел Бродський сказав, що Україна – це найбільш проізраїльська країна в Європі. Він також сказав, що зараз працюють ізраїльські представники з українським парламентом, власне, щоб уже визнати і Хамас, і Хезболлу терористичними організаціями. А от, ну, наприклад, якщо зараз світ справді ділиться вже по таборах і так між крапельками, як любив казати, чи як приписують Леонідові Кучмі, значить, не вдасться. Отакі заяви і, можливо, визнання терористичною організацією хоча би Хамас. Ну, їхні дії чітко зафіксовані, да, те, що вони вчиняли 7 жовтня в Ізраїлі. Оце нам допоможе наблизити позиції
з ізраїльтянами? Чи Нетаньяху все одно буде шукати якраз оті шляхи між крапельками? В будь-якому разі, я думаю, що ми приречені займати произраїльську позицію. Знову ж таки, я хочу, щоб мене вірно зрозуміли. Тобто ми зараз говоримо такою цинічною, прагматичною мовою. Ми не говоримо про людські цінності, ми говоримо про інтереси держави. Тому що публічні кроки на підтримку Ізраїлю з боку української держави, вони зараз чітко пов'язані з фінансуванням, яке ми можемо отримати від Сполучених Штатів. Тобто я не говорю, що прямо на 100% пов'язані, але значною мірою. Тому для нас отака позиція – це також позиція виживання. Тому що в американському конгресі не все так добре. І останні заяви показують, я маю на увазі спікера Палати представників, останні його заяви вказують, що є ризик того, що оці 110 мільярдів можуть не бути прийняті в одному пакеті. Спочатку рішення по допомогу Ізраїлю, а далі там ще, до речі, під питанням, яка сума на адресу України. І тому зараз це надзвичайно складна гра, це шахи, от які ми рішення приймемо покроково і все інше. Але безперечно ми повинні робити і повинні було зробити раніше багато кроків на підтримку Ізраїлю. От ми з вами в ефірі говорили, вже здається навіть кілька разів, про те, що ризик інспірування єврейських погромів може бути в тому числі в Україні. Ну, перепрошую, російські спецслужби працюють. Перепрошую, синагога Бродського в Києві, могила цадіка Нахмана в Умані, в Меджибожі поховання єврейських святих. Вони мають бути захищені, там має бути посилена охорона. Це має бути показово. Держава повинна голосно про це сказати, про те, що ми боїмось, ми держава, яка перебуває в стані війни, і російські спецслужби, очевидно, працюють. Тобто певні речі, нехай це будуть невеликі кроки, але ми їх повинні робити достатньо показово. Тому що, от, власне, кілька тижнів тому, очевидно, теж ніхто не думав про те, що в 21 столітті єврейські погроми можливі. Так, але в Росії, власне, можливо, але все. Вони вже сталися. І, до речі, щодо позиції послів, тут варто було б Україні також подумати про можливі кадрові ротації в українському посольстві. Тому що, якщо ми подивимося, там, скажімо, тональність нашого посла в Ізраїлі за останній рік, то ми бачимо, що він, власне, говорив про ізраїльську владу в такому достатньо грубому форматі. Можливо, в окремих моментах це було виправдано, тому що оця жорстка критика, Це просто така українська школа дипломатії, якщо згадати то Дещицю, то Мельника, да? З ображеними ковбасками. Я б дуже не хотів, щоб ми кидали тінь на українських дипломатів. Це хороша професійна школа. Дипломати якісно виконують свою роботу. Але коли в їх роботу намагаються втручатись і підкоригувати, от давайте зараз включимо там найвищу передачу, найжорсткішу тональність, тоді з цим можуть бути проблеми. Навіть якщо український посол був тисячу разів правий у цій тональності, то очевидно все-таки для покращення стосунків з Ізраїлем варто було б, власне, або підкоригувати цю роботу, або прийняти кадрові рішення. Тому що оці образи, а тоді ізраїльська влада сприймала це, власне, як образи, я думаю, що такі образи, вони забуваються дуже-дуже довго. Добре, ну і ще одна історія. Перший заступник Держсекретаря Ради безпеки Білорусі, звати його Павел Муравейка, каже, що Мінськ має всі підстави для агресії проти Литви, тому що Литва перестала видавати білорусам туристичні візи, закрила частину прикордонних переходів, і це нібито призвело до колапсу з пересуванням транспорту. І, значить, транзит з Білорусі блокується і таке інше. Заява про те, що у всі підстави і всі права для агресії проти Литви є у Білорусі, ну це щось новеньке, хоча агресивні заяви на адресу Литви там лунають не вперше. Що ви думаєте про таку позицію? Так працює пропаганда. Тобто найбільш
такі одіозні заяви, їх віддають, як правило, спікерам третього, четвертого рівня, про яких ніхто не знав. От ніхто не знав, там, хто такий Муравейкін. Тепер він зробив дуже гучну заяву, але, власне, всі чудово розуміють, що це отакі заяви-подразники, це інформаційні вкиди. Їх не можуть робити перші особи держави, їх роблять такі другорядні спікери. Це звичайна частина пропаганди, це намагання тримати свого потенційного ворога, тримати в тонусі, нагадувати про позицію Білорусі. І знову ж таки, такі заяви відбуваються ледь не в форматі кожного дня. Для мене була достатньо показова заява Лукашенка останніх днів про те, що власне потрібно готуватись, можлива світова війна. І ми бачимо, що таких шантаж третьою світовою війною, він зараз відбувається в різних країнах. Тобто з одного боку є серйозний ризик розгортання в повноцінну близькосхідну війну. Є серйозний ризик того, що, ну, власне, ми ж зараз бачимо, що війна між Ізраїлем і Хамасом і Палестиною, вона розрослась на сусідні країни. Вже навіть Сполучені Штати говорять про те, що є підвищений ризик поширення конфлікту на Близькому Сході. Але з боку Росії і союзників іде формат тональності початку нагнітання Третьої світової війни. От Кім Чен Ін заявив про прогноз швидкого початку війни, і Лукашенко буквально за кілька днів заявив, що невдовзі може спалахнути Третя світова війна. Ну, треба настільки сильно залякати, щоб Росію боялися. Зрозуміло, політолог Олексій Кошель був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.